Інженери з університету штату Огайо знайшли спосіб використання яєчної шкарлупи для вироблення водневого палива. Аби одержати чистий водень, потрібно відокремити його від вуглекислоти. Тому вчені подумали про шкарлупу. Адже вона в основному складається з карбонату кальцію, одного з найсильніших природних абсорбентів. Яєчну шкарлупу використовують і в лікувальних цілях, а ось вінничанка Олена Ловицька декорує нею пляшки. Фантазії на склі з яєчної шкарлупи бачила Марія Супрун. Що можна зробити зі звичайної яєчної шкарлупи? Зазвичай її просто відправляють у смітник. Але вінничанка Олена Левицька з неї виготовляє справжні шедеври. До того, як почати займатися яєчною мозаїкою, інженер-електрик за фахом Олена Левицька захоплювалась вишивкою. Але одного разу зрозуміла, прагне щось змінити у своїй творчості. І тут до рук потрапила яєчна шкарлупа. Это было как бы вдохновение или это озарение, ну что это было, не знаю, но вот я увидела яичную шкарлупу и поняла, что да, можно попробовать из нее. И потом начались вот эти все мои эксперименты, я очень много пробовала, я не знала, как это делается, меня этому никто не учил. Ну вот я просто хотела так сделать, и все. Жінка почала експериментувати з цим матеріалом. Методом спроб та помилок вдосконалювала техніку. Зараз процес проходить в декілька етапів. Спочатку майстриня обирає пляшку бажаної форми, знімає з неї усі етикетки. Яєчну шкарлупу попередньо просушує, проварює та очищує. Вот здесь очищены все пленочки, которые внутри могут быть, и вот эта поверхность абсолютно чистая. Вот потом уже непосредственно на бутылку наносится сама яичная шкарлупа, и она фиксируется строительными материалами, теперешними полимерными массами, которые используются в евроремонтах, материалы очень прочные. Нанесені будь-матеріали повинні підсохнути. Наступний етап – шліфування. За допомогою наждачного паперу та зусиль жінки пляшка стає гладенькою, а на поверхні проступає візерунок зі шматочків шкарлупи. Потім все це закріпляється декількома шарами лаку. Завершальний етап – декорування. Все це фіксується акриловим лаком, в кілька слоїв покриття, так як от до получения как бы эффекта полного глянца и даже как бы эффекта стекла. Найбільше майстрині подобається оформляти свої роботи в традиційних етнічних стилях, але вона завжди прислухається до побажань замовника. Головним у своїй роботі вважає подарувати радість людям. Вот такое вот у меня, ну, наверное, просто эгоистическое желание. Мне очень хочется, чтобы вещь была принята человеком, которому она достанется. Поэтому я всегда стараюсь учитывать характер человека, его интерес, ну, даже его интерьер. Свої перші пляшки Олена Левицька дарувала друзям та колегам. Але після того, як її роботи були представлені широкому загалу, у неї з'явились постійні клієнти. В залежності від складності виконання, один виріб майстрині може коштувати від 50 до 350 гривень. Я в них вкладаю, так вот, положа руку на сердце, очень много своей ну, тепла, доброты, радости. Потому что я не могу даже что-то другое, потому что они мне в процессе работы, я просто радуюсь. Мне их очень нравится делать. Поэтому они и получаются такими, что мне за них никогда не бывает стыдно. Окрім пляшок, жінка займається декоруванням різних речей, зокрема тарілок, чайників, шкатулок. Використовує також техніку битого скла. Зазвичай працює вночі у вільний від домашніх справ час. Время останавливается, когда ты их делаешь, поэтому начинаешь вечером, а смотришь, уже и светать начинает. И надо быстренько выпить очередную чашку кавы, принять душ и бежать на работу. Ну, а я иначе не могу. В майбутньому Олена Левицька планує в цій техніці виготовляти картини, але жаліється, поки що на це банально не вистачає часу.